спостерігаємо за цим штрафним. Подача. Високо випригори Сосляхлях. Удар від Мудрика парирує Веремінко. Молодець, воротар Карпат. Не потрібно до... Вибиває. Проте м'яч залишається в штрафному. Під удар. Написав удар за дирейку зараз. Здійснює сейф. Сейф. І рятує свою команду від пропущеного третього м'яча. Бондара. Бондар обробляє. Захочений майданчик. Удар! Небезпечно пробивав Олександр Грагола. Здається, когось зачепив в цьому моменті. І пробиває. Хто буде пробивати? Номер сьомий. Класно парирує за дирейку. Молодець пробивав Олексій Кащук. Вкотре виручає команду. Тарас, луганчани бігають в атаку. І сейф від Антона Здирейка пробував зараз. Єгор Шалфієв. І говорили кілька хвилин тому про те, що... Лежав штрафний, удару немає, проте тут один гравець ворскли. Удар за Дирейко рятує Карпати від четвертого пропущеного м'яча. Кутовий для львівських для Полтавської ворс. Подача в штрафний майданчик з Кутового за Дирейко, впевнено, на виході. Передача вперед, Гудзінський, може бути зараз контратака Карпат, Гудзінський. Цього карпатівці активізувалися, мали декілька небезпечних моментів, мали можливості забивати і не один раз. Тут був протягом 10-ти... Артем Білий подає у штрафний майданчик і знову ж таки Антон Задерейко, котрий доводиться відзначати його впевнено. Першість України наступна. Львівські Карпати вже гарантували собі, можна сказати, гарантували собі місце у та Максима Микичука. Здрейко, певно, зіграв на виході та ліквідував загрозу біля своїх воріт. Кидає зараз на правий фланг. Класно зіграв Іван Петренко. Передача вперед. Здрейко виходить з воріт і спокійно зберігає м'яч для своєї команди. А вже завтра на стадіоні Україна о 19:30 відбудеться матч основних команд Карпат та Олександрії.